Генерали, 3 дні ожидали. Всім привіт! Мене звати Оля і я веду свій блог, де показую те, якою є Україна та українці. Нас багато хто зараз знає з точки зору того, що ми є країною, яка перебуває у стані війни. Але окрім цього, у нас є багато інших дуже цікавих речей. І про одну із таких речей я хочу сьогодні розповісти. Як ви вже зрозуміли з назви відео, це кобзарство. А поки я розпочинаю, не забудьте підписатись на мій канал, натисніть лайк під цим відео і залиште свій коментар після того, як його переглянете. Я буду дуже вдячна. Тож, що таке кобзарство і що в ньому такого, про що ви раніше, можливо, навіть не здогадувались? Кобзарями називали українських народних співців з традиційними музичними інструментами кобзою, які мандрували Україною і поширювали різні новини за допомогою пісень. В українських школах про них розповідали як про сліпих музикантів, які грали на кобзі. Кажуть, що більшість з них були сліпими. А якщо на вулиці бачили зрячого кобзаря, його могли навіть побити. Звичаї жорсткі, але це ще не все. Території у кобзарів були строго поділені. Співати на території іншого кобзаря було заборонено. Навіть ці два факти вже дають зрозуміти, що кобзарі були свого роду субкультурою зі своїми правилами та традиціями. Це не просто особа, яка грає на музичному інструменті. Це цілий рух. Вийшла турецьке з війська, як та чорна комара, і оступила, ще й окружила, та й хрящось зруйнувати. Одним із перших кобзарів були сліпі козаки-запорожці, які втратили зір, але залишились вірними ідеям козацтва. Вони більше не могли воювати, тому що були осліплені, і досить часто це траплялося в полоні. Серед них були і такі, що після закінчення служби залишались на січі. Вони це робили для підняття бойового духу козаків своїми співами. Більшість із них мали господарство та сім'ю. Бувало й так, що заміж за сліпих музикантів виходили такі ж самі сліпі дівчата. Але це ще не все. Кобзарі не могли грати на замовлення, чи створювати на замовлення якусь розважальну музику чи пісні. Їм також не було прийнято аплодувати. Замість цього кобзаря могли лише подякувати чи дати пожертву. Все це тому, що вони не були просто музикантами. Кобзарі вважались мудрими вчителями. Через певний час кобзарство було прирівняне до жебратства. Радянська влада почала сумніватись в тому, чи потрібні кобза, ліра та бандура. Оскільки радянська влада хотіла знищити все українське, розпочала голодомор, звісно, що вона не могла оминути такого народного руху, як кобзарство. Датою, яка назавжди запам'ятається українським кобзарям, став 1934 рік. Згідно розповідей українців, взимку 1934-35 років у Харкові відбувся з'їзд, куди з різних областей України було запрошено 337 делегатів. Під таким самим приводом поїздки, але вже у Москву, ключове слово тут «Москву», кобзарів запросили на новий з'їзд. Їх посадили у потяг і відвезли на околиці станції Козача Лопань. Пізно ввечері лірників і кобзарів вивели з вагонів до лісосмуги. Там були заздалегідь вириті траншеї. Вишикувавши незрячих кобзарів і їх малолітніх поводирів в одну шеренгу, загін НКВДистів розпочав розстріл. Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали в окно і присипали землею. Музичні інструменти спалили поряд. Типовий процес запису відео, коли ти в Україні хочеш розповісти більше про нашу культуру. Київ, перша ночі.
Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і ви залишите, щоб надалі бачити подібний контент. І також ви можете написати в коментах, як вам це відео і що ви хотіли б дізнатись про українську культуру далі. Також окремо я хотіла б подякувати тим людям, які мене підтримують. Вони зараз знаходяться тут на екрані, в стрічці. І мені дійсно це дуже допомагає продовжувати свою діяльність.